Шановні панове прем'єр-міністри, шановні дорогі друзі, пані та панове присутні, шановні журналісти. Сьогодні відбулась унікальна за форматом зустріч, важлива зустріч. Фактично саміт України, держави-лідери Західних Балкан. Глава уряду Республіки Албанія, глава уряду Чорногорії прибули в Київ особисто, а прем'єр-міністр Республіки Північна Македонія долучилися за допомогою відеозвернення. Впевнений, ми можемо розвивати такий формат і разом посилювати і наші держави, і наші регіони, і впевнений посилювати Європу в цілому. Ця наша зустріч засвідчує підтримку шановними прем'єр-міністрами, значить, народами цих держав, підтримку України, нашої територіальної цілісності, нашого суверенітету, нашого курсу на повноправне членство в Європейському Союзі, а також, що не менш важливо, необхідність притягнути усіх російських воєнних злочинців до відповідальності за все, що вони наробили проти України на нашій землі і проти Європи. Перед переговорами панове прем'єр-міністра Албанії і Чорногорії відвідали звільнені райони Київської області і на власні очі побачили наслідки російської окупації цих територій. Ми погоджуємося з тим, що ефективною тактичною відповіддю на російську агресію має бути ще більша допомога Україні, вчасна допомога. Це дуже важливо, зокрема, збройна допомога, а також посилення тиску на Росію, посилення санкцій проти Російської Федерації за це вторгнення. Сьомий санкційний пакет має бути настільки відчутним для держави-агресора, як шість попередніх пакетів разом. Будемо в це вірити. На стратегічному ж рівні відповідями на російську антиєвропейську політику мають бути посилення об'єднавчих процесів на континенті, більша координація між європейськими державами, подолання розбіжності між так званими старими і новими членами Європейського Союзу, Європейського об'єднання, також ліквідація будь-яких сірих зон в Європі. Наші держави – Україна, Республіка Албанія, Чорногорія, Республіка Північна Македонія мають стати повноправними членами Європейського Союзу, і ми погоджуємося з тим, що наші держави не є конкурентами на цьому європейському шляху, а тільки доповнюють, посилюють можливості одне одного. Сьогодні ми зустрілися напередодні історично важливих міжнародних заходів на європейському континенті, від рішень, які можуть бути прийняті, зокрема, щодо статусу кандидата для України залежить для європейського проєкту в цілому, доля Європи в цілому. Я вдячний пану Рамі, вдячний пану Базовичу і пану Ковачевському за ухвалення сьогодні, за підсумками наших перемовин, спільної заяви про підтримку надання Україні статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Звичайно, багато уваги сьогодні ми приділили оборонній співпраці між нашими державами. Я вдячний вам, панове, за практичну допомогу нашій державі, військово-технічній сфері, а також за підтримку наших людей, які знайшли прихисток у ваших країнах. І я сподіваюся, що вже скоро ми зможемо працювати разом і над проєктом післявоєнної відбудови України. Дуже дякую за цю зустріч, за початок зустрічі. Вона ще буде продовжена. І я впевнений, що попереду у нас ще багато плідних зустрічей, корисної роботи в інтересах наших народів. Заява прем'єр-міністра Республіки Албанія пана Еді Рами. Thank you. Красно дякую від щирого серця, пане президенте, за запрошення побувати сьогодні в Києві. Я вражений і почуваюся дуже пошанованим разом з паном Дрітоном і паном Дмитром. Це останній з об'єктивних причин не зміг до нас приєднатися. Але ми, прем'єр-міністри трьох країн-членів НАТО із Західних Балканів, ми перебуваємо всі разом з вами тут, у цій залі, і ми виявляємо цим нашу цілковиту підтримку, солідарність з вами, і я відтак з усім українським народом. Як я вже вам сказав у нашій розмові,
попередній я мав певні вагання з приводу того, чи приїздити, тому що жах цей величезний у своїми розмірами і змога Албанії змінити долю цієї війни обмежена, не дуже достатня, чи цілком недостатня. Але водночас я не міг не відгукнутися на ваше запрошення і не бути цієї миті разом з вами. І я дуже вдячний за вашу щедру гостинність і за бажання поділитися з нами хоч маленькою цією частинкою справжності, дійсності української. Ми про це думали, розглядаючи картини, образи перед тим. А тепер, сьогодні, ми мали нагоду побачити на власні очі дуже зблизька Ірпінь і Бородянку. Отже, я дуже радий, що ви погодилися, пристали на нашу пропозицію об'єднати наші зусилля і вибудувати від кожної з наших країн квартал чи якісь будинки для родин, для їхніх дітей у Ірпіні. Я знаю, що Європейський Союз в особі багатьох країн і регіонів приєднався до цього почину. Але ми хочемо балканським таким чином, без зайвої бюрократії, зробити це. Хай ми будемо перші. І може це прискорить приєднання решти. З другого боку, ми приїхали, щоб висловити цілковиту підтримку вашій ідеї, вашому запиту від українського народу на членство чи кандидатство поки що для України. Я хотів би сказати разом з Дрітоном і з Дмитром, що ми трьох приєднаємо наші голоси до вашого голосу, а наші імена до вашого у спільній заяві, тому що ми не хочемо, щоб будь-хто спекулював тим фактом, що Європейський Союз нас обходить десь, і ми нібито ображені, що Україна нас обійшла тут. Так воно не є. Цього разу ми вважаємо, що це цілком окремі питання, і ми... Це не таємниця, власне, буде, що ми певні маємо незгоди з Європейським Союзом, але тут ми віддані нашій дорозі до Європейської зони через Париж, Брюссель, Лондон чи Берлін. Це майбутнє наших поколінь, а з другого боку ми цілковито розуміємо палке бажання українське зразу, зараз вступити. Після кандидування вам доведеться відчути на собі того, що це ще не все, але добре принаймні дістати кандидатство. З нашого боку ми це цілковито підтримуємо. І насамкінець можу сказати, що я дуже радий оголосити про те, що Албанія як непостійний член Ради безпеки з США разом під проголовом Ради щодо України, ми маємо честь голосувати і висловлювати таким чином
стурбованість і заклик українців, заклик про те, що має бути справедливість і мир. Тепер на цьому слові хотів би передати слово панові Дрітонові, подякувавши вам за всю вашу працю, тому що це не просто щось таке, що ви мусите з обов'язку зробити, як президент перед своєю нацією, перед своїм народом, ви робите те, що робиться не з обов'язку, але від імені засадних речей, цінностей, права будь-якого європейця жити в мирі на своїй землі. І це для всього світу правило і право. Хай вас Бог благословить, хай скінчиться ця жахлива війна, і хай Україна вийде з цих випроб переродженою, народженою знову. Красно, дякую. Не перше вам, пане президенте Зеленський. Для нас це превелика честь перебувати тут у гурті з вами. Дякуємо за те, що приділили нам час, тому що ми бачимо тут політичний свій обов'язок, але перед політичним моральний обов'язок приїхати до Києва і принаймні символічно потиснути вам руку і обійняти вас, а в вашій особі цілий український народ. Народ, що показав світові диво, диво боротьби і змоги боронити демократичні цінності європейські. Причина нашої підтримки в тому, що ви бороните не просто вашу землю, вашу територію, ваш народ, ви б'єтеся за певні засади, за певні принципи, за спосіб життя і за змогу обирати власне майбутнє і власну долю. Отже, наші країни хочуть сказати, що все, що стосується до найпростіших демократичних засад, це воля ваших інститутів, вашого народу. Для нас це річ незаперечна. Ми підтримуємо це. Те саме стосується до вступу до ЄС. Ви маєте підтримку Чорногорії, Албанії, Північної Македонії у тому, щоб об'єднатися колись як сім'я неєвропейської родини. Це тяжкі часи для Європи, для всього світу, що й казати. І мені здається, що найважливіша річ – це те, що ми поділилися цим вранці, пережили це разом з вами. Треба зупинити цю війну, треба знайти спосіб на те, щоб зупинити війну, щоб не було убитих, не було руйнації, щоб люди не втрачали своїх домівок. І після того ви матимете цілковиту нашу підтримку відбудові вашої країни. Ми не маємо великої змоги, ми невеличкі країни, що й казати, правда тому. З усім тим ми дамо вам нашу підтримку, зробимо свій внесок тому, щоб принаймні якесь обладнання дати фінансову підтримку. Недостатня, безперечно, ця підтримка для вас, але так ми відчуваємо свій обов'язок. Ми сподіваємося, що це відвідання, як ви сказали, саме трьох прем'єр-міністрів із Західних Балканів. Дмитр не з нами, але він зв'язався з нами через відеоконференцію. Це потужна звістка, звернена до європейських країн, європейських партнерів, наддержав, що мають змогу справді зробити багато більше, ніж ми могли б будь-коли. І нарешті нам треба усім виступити одностайно, заступаючись за демократичні цінності.
І те, що ви робили досі, надзвичайна річ. З нашого боку ви маєте всю підтримку. Я хотів би принагідно сказати, що кожен українець, що перебуває тепер у Чорногорії, близько 10 тисяч, це тепер складає 1,8% нашої цілої людності. Ми невеличкий народ. Ми почуваємося так, ніби приймаємо рідних людей. Ми не називаємо їх біженцями, вони живуть тут, в Україні, вони мають тимчасовий прихисток у нашій країні, але настане час, ми говорили про економічні зв'язки між нашими країнами, про те, як нав'язувати ділові стосунки між нашими країнами. З нашого боку, ви маєте відданого друга. Ми зробимо все, що зможемо, щоб підтримати вас у всіх ваших починах. І будьте певні, що ми ваш досвід пережили 30 років тому на Західних Балканах, і ми знаємо достеменно, що таке агресія, що таке війна, руїна, і що таке воєнні злочини. Отже, іменем миру, іменем дружби, іменем солідарності усіх європейських країн, я хочу побажати вам добра і щастя в майбутньому і подякувати за те, що дали нам нагоду приїхати і виступити тут. Ще раз хочу сказати, що це моральний обов'язок провідників західно-балканських країн, більше, ніж політичний обов'язок. Ось про що хотілося сказати. Ще раз вам хочу побажати триматися. Означає війна, і що ви розраховували, що думали, коли сховували в Україні в житті, що таке вийде в Україні? Ніхто не думав багато років, що буде війна України з Росією, тому що ми сусіди. Але чи думав я, що перед моїм президентством, ви запитали, але ви знаєте, в чому річ? В тому, що 8 років вже йде війна. 8 років після того, як Росія поза будь-яких міжнародних законів окупувала нашу територію, починаючи з анексії Криму, а потім окупувала Донбас, і потім почалася війна. Її не можна порівняти з кількістю техніки і повномасштабним вторгненням, яке почалось 24 лютого, так. Але чи думав я, ми всі в Україні з початку війни, з 2014 року, вже готові до всього від Російської Федерації. До всього. Але, чесно, ніхто не думав, що будуть такі, саме такі катування, те, що вони залишили в Київській області, те, що на сході нашої держави, те, що будуть катування, те, що буде вбивство сотень дітей, те, що буде руйнація повністю міст, містечок, повністю селищ. І що така буде жорстокість, я думаю, що більшість українців не думали. Навіть якщо думали, то не вірили, бо віриш завжди своїм очам. На жаль, те, що ми побачили своїми очима, це нацизм, тероризм, а те, що зробили з нашими людьми, з Україною, це геноцид. І сьогодні можна вже не чути просто слова, сьогодні можна все це побачити на свої очі. Але можна і прислуховуватись до того, що кажуть в російських медіа. Вони відкрито говорять про те, що такої країни не існує і не існувало, як Україна, про які ми там кордони. Вони для Росії, наші кордони і наша територія, вони умовні, вони не визнають наш суверенітет, вони, в принципі, не визнають нас як націю. Вони нарешті почали публічно говорити те, що задумали багато-багато років тому. Тому їх принизливе відношення до України – це і є принизливе відношення до будь-якої незалежної держави. І тому я завжди відверто говорю, що Україна – це початок. Не дай Боже впасти нашій державі, буде продовження. А це реальність, це не серіал. Тому ніхто не хоче такого продовження в Європі і у світі. Коли ця війна закінчиться, складно мені вам відповісти. Я вважаю,
що коли наша Україна буде об'єднана разом з іншими державами у світі, коли всі серйозно почнуть, абсолютно всі серйозно ставитись до Росії як до ворога будь-яких цивілізованих цінностей, саме до їх політичного військового керівництва, до їх інформаційної політики, яка тільки називається інформаційною політикою, а насамперед це Гебельсьщина, це просто пропаганда. І коли з цим всім ми почнемо боротися, в результаті чого Україна повинна бути міцною, тоді Росія захоче говорити вже не тільки пушками і пострілами, а захоче говорити. Тому об'єднання світу навколо України пришвидшить процес закінчення війни. Панове прем'єр-міністри, пане президенте, Максим Бурський, телеканал «Рада». Нещодавно Європарламент закликав Раду ЄС почати переговори про вступ ваших країн до Євросоюзу, особливо в контексті війни в Україні. Ваші країни вже багато років проводять важливі реформи для того, щоб стати повноправними членами євроспільноти. Як ви оцінюєте власні шанси бути прийнятими? Які бачите шанси для України на путі кандидатства? І чи можуть, на вашу думку, в цих процесах бути прискорені і виключені? Дякую. Я сподівався, що цього питання не буде, а принаймні, що мені не доведеться відповідати на це питання, тому що ми приїхали сюди підтримати Україну, потребу і запит України дістати кандидатство для вступу до Європейського Союзу. І я не хочу щоб у людей, що нас слухають і бачать, склалося враження, що це якесь безпідставна річ. Кандидатство – це просто визнання того, на що заслуговує Україна. Україна має своє місце в європейській родині через цінності, що вона поділяє, через той принцип, ті засади, що ми всі поділяємо. І це право України бути за частину Європейського дому, мати своє місце в цьому домі, а Європа має обов'язок відповісти на цей запит. Але поки що я маю бути щирий з вами і з ширшим загалом, що нас побачить. Кандидатство не означає, що зразу зійде сонечко і на вашій вулиці настане свято. Життя буде так само важке, як воно тепер. Може, воно поліпшиться, сподіваємося, через вашу силу, вашу тривкість, вашу витривалість. Це означає, що це далеко до путь, це довгий процес. Я вже збився з ліки. Північна Македонія дуже багато років тому за кандидата, дуже багато років. І ми, Албанія, стали 2014 року. І ось бачите, ми все дожидаємо, коли почнеться вступ. Перемови про вступ, вони кажуть, що ми заслуговуємо на це, вже багато років ми це чуємо, декілька років, але щось там між Болгарією і Північною Македонією, є щось не так. І я не знаю, коли ми почнемо перемови про вступ, власне, бо це залежить не від нас властиво. І це цієї миті не залежить навіть від Європейського Союзу. Навіть якщо в Європейській Раді вони не зможуть розблокувати Північну Македонію, вирвати, так мовити, з рук Болгарії, то доведеться нам розділити наші дороги
і кожен піде свої. Я не знаю, яка буде реакція, але щоб завершити відповідь на ваше питання, ми приїхали на те, щоб сказати не просто нашому другові, дорогому президентові Зеленському, але кожному публічно оголосити, що ми не маємо жодних проблем з тим, щоб Європейський Союз кандидатство дав Україні. Ніхто не має сказати, що, ну знаєте, ні, якщо Україні це дати, то ті, хто дожидає вже давно, почнуть нервуватися. Ні, ми не будемо нервуватися. Навпаки, ми будемо раді за Європейський Союз, тому що Європейський Союз зробить собі ласку. Зробить собі щось корисне, не просто для України, а для себе. Я не знаю, чи почують наш голос, чи прозвучить він достатньо густо, але нам треба висловитися, треба сказати. Я хотів би додати до цього. Я про це ще не говорив з паном президентом, думав сказати пізніше про це. Західні Балкани мають 5 країн, що є члени ООН. І всі вони виступають на боці України, незалежно від того, яка там історія у нас, передісторія, незалежно від того, які наші зв'язки кожної країни, зокрема, з Росією. Тому що це різні обставини. Ми бачимо світ по-різному, місце Росії в цьому світі. Якщо взяти Албанію, Сербію, то ви побачите Чорногорію і Боснію. Але всі вони підтримали Україну. Але є шоста країна, Україна ще й не визнала, це Косово. І незалежно від того, вона робить те саме, що і усі роблять, із санкціями, і з цілковитою підтримкою Україні. Що це означає? Це означає, що ми тут бачимо ось визначення того, хто ми є і за що ми виступаємо. Не хто Україна і за що вона стоїть, а хто ми і за що ми виступаємо. Це визначальна для нас річ. Я вірю, що ми робимо те, що треба. Україна просить. І те, що вона просить, вона має дістати кандидатство. Українці мають знати тепер, а не наступного року, за 2 роки чи що, уже тепер, що в Європейському Союзі, в очах Європейського Союзу, майбутнє українське в родині європейській, у спільному домі. Це єдине, що означає цей кандидатський статус. А решта вже щира праця. Ваша праця, ніхто замість вас її не виконає. Я хотів би додати коротко до цього, що Чорногорія – це передова лінія інтеграції. Ми маємо вже на прикінцевому етапі. Але головна звістка в тому, що після 24 лютого вже ніщо не є таким, таке, як було перед тим. Якщо Європейський Союз цього не розуміє, тут виникає проблема. Отже, чому ми підтримуємо Україну, підтримуємо її кандидатство? Ми розуміємо, що інтеграція за заслугами. Якщо хтось має заслуги, гідний бути в Європейському Союзі. Але з погляду засад солідарності, безпеки європейської, вони мають зробити це швидше, ухвалити потрібне. І якщо це станеться швидко, ми стоятимемо перед великою проблемою. Чи початківці, чи уже давні кандидати, кожен, хто хоче приєднатися до цієї родини, має дістати змогу
показати, що готовий до реформ, а не мати якісь такі обставини, коли все залежить від якихось стосунків між якимись країнами окремими. Інтереси якоїсь країни можуть бути більші, ніж інтереси усіх інших членів Європейського Союзу. Мені здається, що ми після 24 лютого опинилися в цілковито інших обставинах. І настав момент нам збагнути, що нам не треба залишати чорних дірок у європейському полотні. Там не має бути чорних дірок, тому що це буде проблема. Тепер доля України, а потім для когось іншого, ще якоїсь країни, потім Західні Балкани, до них дійде черга. Отже, наша думка така, що треба поступати, розширятися жваво, виявляти солідарність більшою мірою, і хай росте європейська родина. Це важливо для Європейського Союзу, щоб він вабив як організація, щоб були охочі вступити туди. І для нас це важливо для тих, хто хоче бути вже за члена якомога швидше. Це також важливо для країн, що цієї миті мають великі труднощі, але бачать своє майбутнє також у спільному європейському домі. І це вся історія. Якщо хтось не визнає того, хай не дивується, що станеться ще щось таке схоже на те, що тепер діється з Україною. VST, Чорногорії. Питання до президента Зеленського. Чи ви сподіваєтеся, що будуть якісь конкретні заходи після вашої заяви спільної? Чи Чорногорія має щось зробити конкретне для того, щоб підтримати ті ідеї, що прозвучали у спільній заяві? Яких конкретних заходів ви сподіваєтесь від Чорногорії? Дуже дякую за запитання. Ми сьогодні почали говорити пріоритети, в яких нам можуть допомогти друзі і присутні прем'єр-міністри. І їх дійсно у воюючій державі дуже багато. І незважаючи на те, що держава Чорногорія не дуже велика, і ми розуміємо прекрасно фінансові можливості і щодо укріплення нашої зброї, нашої армії і гуманітарної допомоги. Але тим не менш, ви знаєте, мені здається, все залежить тільки від бажання. Я почув на це бажання. Один із проєктів, про який прем'єр-міністр вже Албанії сказав, про відновлення того чи іншого містечка або відновлення тих чи інших споруд, будівель. Це перше питання. Друге питання – це наскільки можна допомогти нашим важкопораненим. Я пояснював, що ми тут звертаємось до всіх наших партнерів, тому що коли ти втрачаєш сотні людей на війні, тисячі поранених, щоденно 300, 400, 500 поранених у нас на сході нашої держави. Складна ситуація, тут треба звертатись до усіх друзів. Я думаю, в цьому аспекті також нас підтримує Чорногорія. І так само я вважаю, що той діалог, я вважаю, сьогодні розпочати, важливий, як Україні потрібно комунікувати і наближатись в економічних відносинах з країнами Балкан. Це дуже для нас важливо. Я думаю, що ми знайдемо і потужні економічні проекти, але скажу чесно, сьогодні в першій частині нашої зустрічі економічні проекти не були в пріоритеті, тому що ми більше говорили про безпеку. Питання безпеки, де нам можуть допомогти країни як члени НАТО, вони обговорюються на засіданнях членів НАТО, на саміті НАТО. Ми також підняли деякі деталі. І щодо засідання, Україна також запрошена приймати участь на цьому саміті. Для всіх є пріоритет безпека в Україні, тому що це є сьогодні частина безпеки всього європейського континенту.